Якщо серцево-судинна система, перше, що ви починаєте, є серце, так? Ось. Далі, з приводу судин. Судини, вони є трьох, знову ж таки, типів. Яких? М'язеві, еластичні, а, тобто не то, артерії, вени і капіляри? Ви про це? Ні. Ще варіант. Дивіться в чат, що написано. Кров і лімфа. Є кровоносні судини, як ви сказали, артерії, вени і лімфоносні судини. Це дуже важливий також момент. Добре, скажіть, будь ласка, сама кров відноситься до серцево-судинної системи? Звичайно. Звичайно. Якщо кров, то значить і лімфа, так? Крім того, є судинні сплетення, от вони ж, як кажуть, класично не тільки судини, да? А певна кількість судин в одному місці утворюють судинні сплетення, і вони є артеріальні та венозні. Ось, добре. А які основні функції серцево-судинної системи? Тоді давайте так. Функції серцево-судинної системи. Які? Ну, перше, транспорт. Транспорт. Дихальна. Ще. Основна функція – це чого? Транспорт кисню, так? І поживних речовин. Не тільки ж кисень доставляється, але й поживні речовини, так? У нас на гістології сказали, що кров у нас більше переносить гази, бо не тільки кисень. Так, а поживні речовини чим доставляються тоді? Давайте. Ні, просто ви потребували тільки кисень, а нас на гістології сказали, що якщо ми будемо говорити, що тільки кисень, то це неправильно, і сказали, щоб ми говорили, що переносить гази, саме слово. Так. Добре, а я про поживні речовини. Гази, зрозумів, мається на увазі, що не тільки кисень, а переносяться гази, приймається гарно. Щодо поживних речовин, це що мається на увазі? Глюкоза. Валідія, гіпопротеїні. Тобто в кров смоктується тільки глюкоза. Ну, ви з'їли що-небудь, воно попало в шлунок, почало перетравлюватись і всмоктуватись. Куди всмоктується? Які мономери? Амінокислоти також. Амінокислоти, окей. А білки, жири, вуглеводи, ні? Отак, білки розпадаються спочатку до амінокислот, а потім все смоктується. Добре. Щодо видалення продуктів життєдіяльності, здійснюється через серцево-судинну систему чи ні? Це мається на увазі гази, звичайно, але ж не тільки в газоподібному стані через кров поводиться. Метаболізм через печінку. Так. І через нирки також. Через нирки також. Скільки літрів за хвилину в стані повного спокою є сумарна потреба крові в організмі? Хто знає? 5-6. 5-6 чого? Літрів. Літрів. А якщо є інтенсивна робота, там фізичне навантаження, то це що буде? Скільки? 120. Збільшуватись. А, в 3-4 рази класичні. Раст, це ми вияснили з вами. Тепер давайте по визначенням, так? От кожне визначення сьогодні ми з вами будемо, як кажуть, в деякій мірі обговорювати для того, щоб прийти до якоїсь кінці знаменника. Недостатність кровообігу – це стан, при якому серцево-судинна система не може забезпечити органи і тканини організму необхідною кількістю крові. Значить, 4 нормі. Що може призвести до в такому випадку з цього визначення до так званого недостатності кровообігу? Який варіант, коли крові буде, так би мовити, недостатньо? Ішемія. Ішемія. Що означає слово ішемія? Зупинка кровотоку. Ні, зупинка кровотоку – це не... Ішемія, як, ну, частково, але внаслідок чого? Ішемія, саме слово. Чим, як перекладається, Микола?
Ну, це часткова зупинка, я так зрозумів, крові в судині. Внаслідок чого ішемія може бути? Спазму судини. Спазму судин, гаразд. Тепер є, дивіться, недостатність кровообігу і серцева недостатність. Серцева недостатність – це патологічний стан, обумовлений нездатністю серця забезпечити кровопостачання органів і тканин відповідно до їх потреб. Тобто, що це за патологічний стан може бути, який забезпечує серцеву недостатність? Ось таке питання. Гіпоксія? Ішемія теж. Ішемія, гіпоксія, некроз. Якщо некроз, то як в серці некроз в стінці міокарду? Як? Інфаркт міокарда. Гаразд. Ну, давайте далі. Значить, класифікація серцевої недостатності за патогенезом. Серцева недостатність внаслідок перенавантаження серця. От є основна така, два таких моменти. Це перенавантаження серця об'ємом. Перенавантаження серцем об'ємом. Тобто тут же причини, які можуть бути вади серця із недостатністю клапанного апарату і гіперволемія. З приводу вад серця, можливо, хтось пам'ятає, скільки вад серця може бути, ну, хоча б приблизно. Ну, основних, мабуть, в 10 точно подивимося. Як кажуть, основні будете також говорити більш деталізовано, але якщо відверто, одна із тільки картинок і підписів в схемах вади серця отакої товщини книжка, ось там порядка 100 варіантів основних описань. Гаразд. Ми поки що на пропедевтиці вчили тільки аортальну недостатність стеноз, мітральний стеноз, недостатність, також трикоспідального клапану стеноз і недостатність. Ну, ще логічно, тетрада, що тетрада і також тахікардію і брадикардію. Це поки що все, що ми вчили. Прекрасно. Це, що ви вже йдете на паралелях і кажуть, що і на пропедевтиці, це дуже добре. Як перекладається слово гіперволемія? Може, зустрічали таке? Збільшення об'єму оцика. Збільшення об'єму циркулюючої крові. Чудово. Тобто, саме слово тут ключове – об'єм, так? Дуже гарно. Скажіть, будь ласка, об'єм, так? Перенавантаження серця опором. Тут уже знову ж таки, як ви бачите, є вади серця, там де перенавантаження об'ємом. Це причини вади серця із недостатністю клапанного апарату. От. І про клапани серця, ну тут просто, як кажуть, варто час від часу створювати, дивитися самобудову серця, от, і розуміти, чим клапани відрізняються, так? А якщо говорити про перенавантаження серця опором, це вже причини вади серця, стеноз отворів, гіпертензія малого чи великого кола кровообігу. Якщо знову ж таки серцево-судинна система, то там, ну, класична оця багато трійок, так? Серце, судини, кров, або серце, артерії, вени. Якщо говорити про коло кровообігу, то класичне мале, велике. А третє яке? Мікроциркуляторне? Ні, це русло. А коронарні судини? Вінцеве, дивіться, коронарні судини, так, але це вінцеві судини українською мовою, недостатність вінцевого коронарного, як кажуть, його кровообігу, тобто вінцеві судини. А чому вони так називаються, вінцеві, хтось може пам'ятає? Бо як корона на серці? Ну так, вони як вінець, корона, коронарна, вінцева і таке інше. Гаразд. Значить, серцева недостатність внаслідок перенавантаження серця. Далі, серцева недостатність внаслідок пошкодження міокарда.
Ну і тут вже є таке поняття, як міокардити, кардіопатії, так? Міокардит. Внаслідок чого може бути міокардит? Запалення міокарду, скажіть, будь ласка. Інфекції. Переважно які інфекції можуть призвести до міокардиту? Бактеріального походження. А вірус, а вірусні не можуть? Ну, тобто бактеріальні вірусні інфекції, вірусні можуть призвести до міокардиту? Ну, мабуть, все так. Так, наче. Так, наче. От якраз одна із таких багатьох причин, ви знаєте, український народ, так? У нас принцип який? Захворів, але пішов на роботу, так? При грипозних станах, при вірусних інфекціях дуже є небезпечним і основне, потім будете на інфекційних хворобах ще говорити, основне це ураження міокарду внаслідок того, що сама вірусна інфекція, вона виснажує організм досить таки серйозно. Людина приймає протисимптомні, ну, проти там насмарку, так, температури, препарати, і це дуже велике навантаження на серце, перш за все, і одна із причин міокардитів і міокардіопатій. На жаль, вони навіть мають такий відтермінований формат появи, ось, і це також має таке велике значення для того, щоб ви, ну, як кажуть, розуміли, що ж дійсно відбувається тоді, так? Раз. Тепер давайте далі. Серцева недостатність внаслідок порушення вінцевого проводу. Ну, тут вже зрозуміло, так? Ми неодноразово на більшості з вас ще й говорили на клінічній фізіології, так? Що є такі моменти, як атеросклероз, тромбоемболія, спазм вінцевих судин. Ось. І як причина тут закупорка або зміна просвіту судини внаслідок спазму. Ще тут можна додати, що? Хто скаже? Крім причин атеросклерозу, тромбоемболії і спазму вінцевих судин. Так? Стенти вставляють. Ну це вже як пост, як кажуть, операційне. А ще варіант? Атеросклероз може, ну, може виникати після інфаркту, тобто... Після гострих станів, ще є. Мається на увазі про стан самої судини. Ну, крім спазму, атеросклерозу і тромбу. Що ще може бути? Ну, внаслідок здавлення, наприклад. Так, і крім того, що запам'ятайте, дуже важливе значення про цьому всьому, ну, мається на увазі, в серцевій недостатності, в тому числі і в вінцевих судинах, можуть бути аневризми. Аневризми, вони більш характерні, звичайно, для судин великих, аорта, легенева, артерія, вена, крім того, аорта грудна, черевна, от, але і в вінцевих судинах також може бути. Раз. І серцева недостатність внаслідок ураження перикарда. Перикард, ви пам'ятаєте, це одна із серозних оболонок тіла людини, так? Як гострий хронічний перикард, там понада серця. Що значить саме перикардит? Як би ви його могли описати? Два види, гострий, хронічний, ще які варіанти, знаючи саме будову перикарда. Добре, інше питання. Що є між пристінковим і нутрощовим листком? Ексудативний, можливо. Осердя, так, він може бути, звичайно, сухий і вологий, ось так. Ексудативний, це мається на увазі збільшена кількість рідини, яка постійно виробляється між цими двома листками. Ось, ну і знову ж таки, ну, один із таких симптомів
синдрому гострої серцевої недостатності, це в кілограм або навіть півтора кілограма збільшення маси за день. Тобто, фактично, людина що робить? Як ви думаєте? Ну, тканини в... Надуваються, вони заповнюються. Ну, от не надувається, хотілося б почути слово, а ще який варіант? Здавлюється. Ні-ні-ні, не здавлюється. Накопичують собі рідину. От, вони збільшуються за рахунок об'єму збільшення рідин, в тому числі лімфи, в тому числі ось цих секретів між серозними листками і таке інше. Ну, гаразд. І ще може бути змішана форма за патогенезом, пам'ятайте. Тепер, якщо говорити про патогенетичні варіанти серцевої недостатності, то є серцева недостатність через ушкодження міокарда. Ну, чому я знову ж таки повторюю, якщо серце, то три. Три листки або три шари в серці, так? Ендокард, міокард і перикард або осердя. Серцева недостатність через ушкодження міокарда є причинами, можуть бути гіпоксія, також називали вже сьогодні, так? Це недостатність вінцевого кровообігу, анемія, зниження парціального тиску кисню в повітрі. От. Крім того, ну, от дуже гарно, що ви підкреслили, що переважно говорять про кисень, так? Але треба пам'ятати, що є гази. Так? Якщо зниження парціального тиску кисню в повітрі, може бути збільшення, наприклад, парціального тиску там, вуглекислого газу. Так? Ну і навпаки. Тепер інфекційно-токсичні впливи. Що це мається на увазі? Ви зрозуміли, що крім інфекційних і бактеріальних, так би мовити, факторів, які можуть впливати на розвиток серцевої недостатності, так? Є ще, звісно, фактори такі, як шкідливі речовини. Ну і одна із них – алкоголь. Алкоголь – це ліки чи отрута, скажіть? Пам'ятаю, як який філософ сказав, скоріш за все, Гіппократ, ліки та отруту – дослівно, це, доза. Ви хочете процитувати Абу Алі Ібн Сіну. Це він казав, наскільки я не помиляюсь, да? Знову ж таки можу помилятися. Все є ліки і все є отрута. Тим чи іншим робить тільки доза. От запам'ятайте. Це стосується, до речі, не тільки алкоголю, а практично всіх рідин, речовин, які можна використовувати для лікування. Мається на увазі, вода необхідна, літр-півтора за день, але якщо її пити дуже багато, вона є шкідливою, тому що збільшується об'єм, в тому числі і шлунка, от, і людина більше пітніє, але є гостра необхідність, наприклад, збільшувати кількість води. Коли це може бути, як ви думаєте? Наприклад, опікова хвороба також. Опікова хвороба, перше, ну, опікова хвороба – це вже такий більш гострий стан, от, але будь-який опік, але якщо опіку немає, граничний, людина працює в цеху гарячого, гарячий цех, так? Мається на увазі, просто збільшено буде потовиділення, і людина дійсно повинна гостро це збільшувати кількість об'єму води, яка туди в організм надходить. Гаразд, тоді давайте все-таки про алкоголь. От надмірне вживання алкоголю, або, знову ж таки, невелике, але постійне вживання алкоголю, воно все-таки стресує організм. Ось, ну, як кажуть, щодо цих токсичних речовин, алкоголю і іншого, можна взагалі там по 2-3 години говорити і на лекціях в тому числі. От, але алкоголь, от він до серцевої недостатності має пряме значення, тому що, знову ж таки, ну якщо дуже просто сказати, так, якщо знову ж таки поєднувати серцеву недостатність із надмірною масою тіла,
То що б ви могли прокоментувати? Алкоголь, надмірна маса тіла і серцева недостатність. Як взаємопов'язані? Ну, в принципі, у людей з більшою масою тіла йде дуже великий напряг на серце, тобто важко працює серце. Плюс алкоголь, він звужує судини, і, скоріш за все, у людини з великою масою тіла можуть бути емболи або навіть тромбози судин через збільшення кількості там ліпідів. Тепер взаємозв'язок вживання алкоголю і надмірної маси тіла, скажіть. Алкоголь, просто калорійний, напевно, і все. Висококалорійний, перше. Якщо ви бачили і спостерігали за людьми, які зловживають алкоголем, то вони багато не їдять. Але з іншого боку, якщо невелику кількість алкоголю випити, то страх перед тим, що людина, як кажуть, може збільшити масу тіла, він пропадає. Розуміли? Це, звичайно, поєднано із стресовими ситуаціями, які там люди заїдають стрес, запивають стрес і таке інше. Ну, я кажу про це також вже частково по попередніх лекціях говорили таке інше. Гаразд. Порушення обміну речовин, цукровий діабет і авітамінози. Ну, до авітамінозів, до речі, як би ви... Алкоголь може призвести до авітамінозу. Так, чому? Тільки що ми про це проговорили. Бо він не дає нормально засвоюватися фолією в кислоті, і часто буде виникати фоліоанемія у людей. Так, і ще, якщо додати, то? Вітаміни жирового походження розчиняються в алкоголі. Так, ще. Порушення фільтраційної здатності нирок. І те, що я сказав, що алкоголь людина вживає, енергетично забезпечує організм, вона не думає про те, щоб їсти, ну, мається на увазі повноцінне харчування, там, де є багато вітамінів, там, поживних речовин, або навіть слово «багато», воно дуже таке на грані. Кращий варіант сказати, що недостатня кількість, так? Раст. Ну, цукровий діабет, тут уже зрозуміло, в деякій мірі про розлади підшлункової залози, травлення, наслідок цього також ми вже згадували. Нервово-трофічні та ендокринні розлади, як ми вже говорили, найбільша причина, якщо так ретроспективно подивитися на те, що ми вже розглядали, і те, що буде на майбутнє, от слово «стрес», воно дуже широке, так? Тобто це одна із причин. Стрес для організму що? Ну, наприклад, встати 8:20 в п'ятницю на лекцію. Є певний стрес? Дуже великий. Дуже великий. Тому я от подумав, думаю, я подивився, як ви реагували на лекцію минулого тижня, і вирішив, що, напевно, так десь в середу ви трошки більше будете спілкуватися зі мною в гарному розумінні того слова на лекції. Ну і тиреотоксикоз, так? Якщо говорити, навіть прибрати слово тирео, так? То будь-який токсикоз, токсичний вплив на організм, на жаль, це не тільки токсичний вплив того, що поступає в організм, це і токсичні люди, токсичні, як кажуть, події, які навколо. Ну і тут про це також треба пам'ятати. Гаразд. Скажіть, будь ласка, серцева недостатність від перенавантаження і серцева недостатність через ушкодження міокарда, так? Чи може бути міокард перенавантажений? Звичайно. Звичайно. Збільшення кількості крові, що припливає, або посилення опору крові, що відтікає. Тобто є щось, що забезпечує збільшення кількості крові, яка перетікає, ну і може бути як варіант щось перешкоджати тому, щоб кров повноцінно відтікала. Гаразд. Змішана форма поєднання ушкодження міокарда та його перенавантаження. Знову ж таки, якщо говорити про ревматизм, ще не розглядали, напевно, так повноцінно на заняттях і по пропедевтиці, це вже більше внутрішні хвороби, але саме ревматизм, це в тому числі велика кількість
ну, так би мовити, вироблення токсичних речовин, які будуть впливати на весь організм. Ось. Ну і тут, наприклад, при ревматизмі спостерігається комбінація запального ушкодження міокарда і порушення клапанного апарату серця. Тобто, що може посилити опір крові, що відтікає? Звичайно, проблема із клапанами, ну і так далі. Загалом, крім такого поняття, як серцева недостатність, є таке поняття, як синдром серцевої недостатності. Синдром серцевої недостатності. Під ним розуміють патофізіологічний стан, при якому серце внаслідок порушення насосної функції не може задовільняти потреби метаболізму тканин. З клінічної точки зору, хронічна серцева недостатність – це що? Синдром, типовими рисами якого є зниження толерантності до фізичних навантажень, отримка в організмі рідини, рисуючий характер та обмеження тривалості життя. Ну і якщо про говорити навіть зниження толерантності до фізичних навантажень, ну як це можна, як кажуть, частково порівняти із онлайн-навчанням? Ми постійно сидимо, мало рухаємось. Так. Цей малорухливий спосіб життя за монітором, чим ми повинні розбавити? Фізичним навантаженням. Ну, хоча б прогулянками на свіжому повітрі. Ну, я ж, якщо знову ж таки повернутися про п'ятницю, то з 8:20 до 18:00, перебуваючи там за монітором, то вже не тільки на прогулянку не хочеться, так? А й таке інше. Тобто дуже тяжко. Тепер про перенавантаження серця. Ще раз підкреслюю, що є перед навантаження і після навантаження. Перед навантаженням об'ємом, після навантаження тиском. Ну і тут уже, як ви бачите, недостатність мітрального, артального клапану, дефект міжперцерної, міжшлуночкової перегородки. Тобто, якщо говорити про серце, то тут варто, звичайно, згадати, що є серцева перегородка, і в ділянці серцевої перегородки в нормі права та ліва частина серця, вони не сполучені отворами в дорослої людини. Так? Якщо згадати, що є овальний отвір, хто може згадати, де знаходиться овальний отвір? Між передсердям, між правим та лівим, і яка його функція цього овального отвору? У дитини у плода кров змішується. Так, не функціонує мале коло кровообігу легеневе, так? І це є такою компенсаторною функцією, якби чи працювало серце і повноцінно доставлялась кров насичена газами та поживними речовинами. Так? Раз. Коли можна визначити ці вади серця, і чи, наприклад, цей же овальний отвір може бути не, наприклад, закритий в дорослому віці? Нам на педіатрії сказали, що буквально кожен четвертий може бути з повністю незакритим овальним вікном. Так, повністю незакрите овальне вікно – це дійсно біля 20% статистики людей. Єдине, що є люди, які з часом відчувають якісь певні проблеми, і воно пов'язано з цими вадами, наприклад, перегородок і таке інше, і воно виявляється, може людина прожити там, як кажуть, 30-40 років, потім якісь проблеми, зробили УЗІ, електрокардіограму, ультразвукове дослідження самого серця, потім направили на томограму і вияснили, що там дійсно не закритий овальний отвір. Тобто ця компенсація, яка відбувається впродовж життя, вона ж із новонародженого. Але є дійсно такі вади або ж аномалії, які можна виявити ще, коли жінка вагітна. І це дуже важливий момент. Ну, є, перш за все, така профорієнтаційна робота, так, яку
не тільки лікарі, а й, як кажуть, студенти можуть забезпечувати критерії клінічного діагнозу серцевої недостатності. Це може бути наявність суб'єктивних симптомів, об'єктивних симптомів, але не треба забувати, що обов'язково повинні бути дані інструментального дослідження. Тобто симптоматично одне, може бути симптоматика одна, але діагноз може бути не підтверджений за допомогою інструментальних методів дослідження. От. Це також дуже важливий момент, бо це об'єктивні, суб'єктивні симптоми і дані інструментального дослідження. Фактично, ну, це стосується не тільки серцевої недостатності, але тут я хочу це ще додатково підкреслити. Значить, серцева недостатність – це патофізіологічний стан, при якому серце внаслідок порушення своєї насосної функції не може задовольняти потреби метаболізму тканин. Тобто, звичайно, як варіант може бути гостра і хронічна серцева недостатність, ми також розглянемо, але є певна симптоматика, об'єктивні симптоми, як гострої, так і хронічної серцевої недостатності. Значить, класифікація серцевої недостатності, перш за все, це за клінікою. Запам'ятайте, є гостра і хронічна. Скорочення, да? ХСН, ви частіше зустрінете, тому що гостра хронічна, гостра серцева недостатність, вона переважно дуже швидко або лікується, проходить, можна сказати, або переходить в більш гострі стани, які вже називаються зовсім по-іншому. За виразністю клінічних проявів є прихована, вона ж компенсуюча. Тобто є певний, ми всі чудово розуміємо, є певний ресурс організму тіла людини, який забезпечує відсутність так званих клінічних проявів або об'єктивних симптомів. Так? Ну і явна або декомпенсуюча. Тобто організм вже не компенсує той варіант, який є. Те, що відбувається в організмі, і можна прямим сенсом сказати, що він просто здає збій, це вже виходить на явну симптоматику, тобто клінічні прояви. За локалізацією порушення функцій лівошлуночкового, правошлуночкового, і ну, вона не називається змішаною, тут, а тотальною, тому що, як ми пам'ятаємо, навіть вінцеві судини, є кровопостачання вінцевими судинами в нормі лівосторонні, правосторонні, то тут мається на увазі, що може бути з лівої сторони, з правої бути, може загалом і з правої, і з лівої вінцеві судини повністю будуть уражені. Ну і за патогенезом, недостатність серця при перенавантаженні. От, тут уже важливий момент, це характеристика саме електрокардіограми, в тому числі, як елемент чого? Даних інструментального дослідження. Тобто практично завжди при різних патологічних станах, при симптомах, які говорять про ураження серця, направляють на електрокардіограму, і тут ви бачите, за патогенезом може бути недостатність серця при перенавантаженні, міокардіальна недостатність серця, відповідно, тут важливий момент ушкодження провідної системи серця, ушкодження волокон міокарда, інфекції, ось, ну і поза міокардіальне, або поза міокардна, так, міокардна, міокардіальна, це вже більш такий термін, ви зрозуміли, міокардна недостатність серця, так? В свою чергу, якщо говорити про правошлуночкову недостатність і лівошлуночкову недостатність, ну, як ви бачите, правошлуночкова недостатність – це застій в периферійних органах і тканинах, характерні набряки, асцит,
Як перекладається асцит, хто знає? Набряк червоної порожнини. Так, і чим характеризується цей стан? Збільшення кількість рідини і невелика кількість виходу цієї рідини. Тобто, запам'ятайте, застій у печінці, порушення функції печінки, ну і застій у шлунково-кишковому тракті, так званому, це втрата апетиту і схуднення. Це права шлуночкова недостатність. Якщо говорити про ліву шлуночкову недостатність, це зниження серцевого виходу, як результат зниження толерантності до фізичного навантаження та ознаки порушення кровообігу в тканинах. Які, наприклад, варіанти, особливо з тим, що відключає світло, да, можна, як кажуть, провести паралель. Людина без проблем в свій час піднімалася, наприклад, на 5-й поверх, так? Там, де вона проживає. От. Чим більший вік і чим менша оця толерантність до фізичного навантаження, можна і в, як кажуть, похилому віці мати гарну толерантність, тому що мати постійно фізичне, як кажуть, навантаження. Тут мається на увазі, що знижена толерантність до фізичного навантаження. Простий приклад, хто може привести? Коли відбувається зниження толерантності до фізичного навантаження? З віком. З віком. Навіть те, що ми говорили до цього, Микола, це що? Мається на увазі сидяча робота, так? Не метаболізм вже зменшується. Так, якщо порівнювати з порами року, так? Добре, що зараз у нас, як кажуть, і погода нам допомагає в Україні, ну, не дуже холодно. А є такі зими, коли дуже холодно, і люди навіть на вулицю не виходять. Ну, бо холодно, так? От вона, людина не виходить на вулицю, переміщується тільки, є там маршрут один, з кухні там в кімнату, в вбиральню, так, поїли, поспали, але навіть в квартирі можна все-таки мати фізичне навантаження в гарному розумінні того слова, досить такі серйозні. Окей. Тобто після зими людина відчуває, починає рухатись і відчуває, наприклад, після 1-2 місяців або після реабілітації, таке інше, може призводити до зниження серцевого викиду також. Якщо говорити знову ж таки про ліву шлуночкову недостатність, це застій у малому, легеневому колі кровообігу, і внаслідок цього це буде порушення газообміну в легенях, і як ознаки це ціаноз і гіпоксія. Перший ціаноз де можна виявити? На пальцях рук та губах. На шкірі, ну, тобто на лиці також. От, на обличчі я маю на увазі. Так, якщо ви бачили дитинку, яка плаче, ну, або дорослу людину, яка розчулена. В неї, в дитини дуже характерно носогубний трикутник, він дуже швидко синіє, в тому числі всі кінцівки, мається на увазі ніс, вуха, пальці, це те, що має здатність, як кажуть, до ціанозу, ну, таким чином. Ну, якщо говорити вже про набряк легень, то тут вологий кашель, пноя, ортопноя, це сильна задишка, і пароксизми нічного диспноя, це брак вдихованого повітря. По цій симптоматиці, ну, в деякій мірі ті, хто працюють на швидкій допомозі, або ж взагалі лікарі, коли вони вперше стикаються там із пацієнтами з гострою і хронічною серцевою недостатністю, тут дуже характерні симптоми, навіть позиції при першому спілкуванні, коли заходить лікар, він дивиться, як він, цей пацієнт, в якому положенні розташований, як він дихає, він ще може не зайти в кімнату, а вже чути в сусідній кімнаті характер того, чи є там той же вологий кашель, чи він спричинений, і симптоматика, так? Ну, про вади, перепрошую, про види серцевої недостатності через міокардна, так, змішана і перегрузочна або внаслідок перенавантаження.
за швидкістю розвитку гостро-хронічна, за первинним зниженням скоротливості серця або припливу крові. Запам'ятайте, вона може бути первинна і вторинна. Тобто первинна кардіогенна, вторинна не кардіогенна. Ну і за переважно ураженими відділами серця це вже правошлуночкова, лівошлуночкова, відповідно, і тотальна. Ще раз підкреслюю, ну от правошлуночкова, лівошлуночкова, і використовують термін не змішана, а тотальна. Якщо говорити про ознаки і стадії серцевої недостатності, ну, є така певна характеристика, стадія перша, друга і третя, ну і в другу, в свою чергу, як ви бачите, поділяється на А і Б. Лівошлуночкова і правошлуночкова серцева недостатність, перші стадії при лівошлуночковій недостатності. Серцева недостатність у стані спокою відсутня і виявляється лише після навантаження як тахікардія або задишка. Знову ж таки, як ми говорили, п'ятий поверх, людина піднялась, класично у неї ніяких трудностей наслідок цього не було, але як варіант після перенесеної інфекції був уражений міокард. Ну і це призвело до того, що після певного фізичного навантаження в людини з'являється відповідно такий характер. Правошлуночкова недостатність – це вже серцева недостатність у стані спокою відсутня і виявляється також після навантаження як тахікардія та задишка. Тобто тут, бачите, фактично схожість. Так? При другій стадії, друга стадія, як ми сказали, А і Б, в А – при лівошлуночковій кількість серцевих скорочень і дихань на одну хвилину збільшена відповідно 15-30, 30-50-70 відносно норми. Можливий акроціаноз, настирний кашель, вологий дрібномікроцевий хрип в легенях. Тобто тут, як ви бачите, характеризується вже кількість серцевих скорочень, дихання, хрипи, вологі і таке інше. Якщо говорити про правошлуночкову, тут характерна печінка виступає на 2-3 см з-під краю реберної дуги. Тобто спленомегалія, чи гепатомегалія, перепрошую, спленомегалія – це як перекладається? Збільшення селезінки. Збільшення селезінки, так. От. Друга Б-стадія. При лівошлуночковій недостатність кількість серцевих скорочень дихань збільшена на 30-50, а то й на 50-70% відносно норми. Дуже гарно в цьому форматі працюють, ну, наприклад, електронні годинники, які фіксують збільшення кількості серцевих скорочень. Ну, якщо хтось використовує, наприклад, то сидячи в приміщенні, де мало кисню, людина... В неї серцево-судинна система також починає працювати трошки швидше, щоб забезпечити цей газообмін. От, і приходить, наприклад, сповіщення 100 ударів за хвилину, нетипове збільшення серцебиття. Інший варіант – фізичне навантаження, яке в нормі збільшувало кількість серцевих скорочень, наприклад, там до 120-140, а там ще більше. Так само є ще поєднання з різними програмами. І якщо дуже просто сказати, то є інструментальні методи діагностики проблем із серцево-судинною системою, які потребують холтерівського дослідження. Що це значить? Можливо, чули? Ну, там, здається, робиться ЕКГ протягом декількох днів. Так, тобто прикріплюється спеціальний так званий холтер, такий апарат із датчиками на тілі людини. Людина там упродовж доби, а є показання, що навіть декілька разів ходить, декілька днів, я маю на увазі, ходить з цим, воно фіксує, а потім з допомогою програмного забезпечення аналізується. Тому що може людина прийти до лікаря, знімуть ЕКГ, зроблять все, ніяких характерних ознак не буде. Але якщо є певні показання, ставлять, тобто
як кажуть, періодично це виникає. Для того, щоб це проаналізувати, роблять такий спеціальний метод дослідження. Добре. І при другій Б-стадії, про правило шлунечкової недостатності, ви бачите, печінка вже виступає з-під краю реберної дуги на 3-5 см. Є таке поняття, як пастосність і набухання шийних вен. Ну, шийні вени, знову ж таки, в нормі вони практично не візуалізуються, але, звичайно, залежить від товщини підшкірно-жирового шару. От, також про це так, треба пам'ятати. Ось, ну і пастозність – це такий набряклість, так? Ну і третя стадія – лівошлуночкова недостатність, кількість серцевих скорочення дихань на одну хвилину збільшено відповідно навіть на 100%, тобто 120-140, так, дивлячись, скільки в нормі було до цього. Клінічна картина переднабряку і набряку легень. Крім того, при правошлуночковій гепатомегалія, синдром набряку, набряки на обличчі, ногах, асцит, гідроторакс, гідроперикардит, тобто всюди велика кількість рідини, так? Значить, якщо ми далі розглядаємо тривале підвищення навантаження на серце, воно викликає гіперфункцію, яка з часом викликає структурні зміни, гіпертрофія міокарда, ну, дисфункцію. Концепція Мейерсона. Концепція Мейерсона, от, можливо, хтось із вас, хтось захоче про Мейерсона дуже коротко там якусь інформацію подати або на практичному занятті, або хто такий Мейерсон, будь ласка, спробуйте, це також дуже цікава така персона. Значить, концепція Мейерсона – це збільшення потенціалу фосфорилювання, головна ланка, яка зв'язує гіперфункцію клітини з роботою її генетичного апарату. Ну, є там певна така каскад того, що збільшення навантаження на серце, збільшення використання АТФ, відповідно, поява збільшення концентрації, трансляція рибосомах і таке інше. Тобто тут вже більш така, як кажуть, будова в клітини, яка призводить до гіпертрофії внаслідок впливу на ядро, посилення транскрипції, трансляції і збільшення біосинтезу білків. Ось. Є, знову ж таки, компенсаторна гіпертрофія за Мейерсоном. Аварійна стадія завершальної гіпертрофії, з відносності якої гіперфункції, і стадія поступового зниження, виснаження і прогресуючого кардіосклерозу. Ну, тут виражені структурні обмінні зміни, як кажуть. Щодо гіпертрофії міокарда, вона може бути концентрична, ви бачите, ну, тобто рівномірна в, як кажуть, в діаметрах, так? Якщо по центру від пораженини міокарда, тобто пораженини серця взяти і подивитись, то концентрична гіпертрофія, вона виражається в такому вигляді. В нормі, звичайно, видно, що є певні збільшений це отвір, в якому буде відповідно об'єм крові. Тобто гіпертрофія призведе до того, власне кажучи, що буде гіпертрофія саме кардіоміоцитів. Ви чітко пам'ятаєте, що кардіоміоцити, вони, власне кажучи, і утворюють міокард, але вони ще і мають певну автономію своєї роботи. Тобто це також важливо в форматі того, що є таке поняття, як в саме аритмії, наприклад, так? Ну і є таке поняття, як патогенез та види ремоделювання, це перше, номер один і номер два. Номер один – це етіологічні фактори, пряма та опосередкована дія на саме кардіоміоцити, і на сам геном, так? Геном кардіоміоцитів і фібробластів, внаслідок впливу на геном кардіоміоцитів утворюється гіпертрофія, а саме
як результат апоптоз кардіоміоцитів, некроз міокарда, кардіосклероз, і це призводить до ремоделювання серця. Ремоделювання – це фактично будова його, так, яка є небезпечною для життєвої діяльності. Так? Щодо фібробластів, тут уже гіпертрофія, гіперплазія, дія факторів росту, активація синтезу, як ви бачите, товстих ниток колагену третього типу, зниження синтезу тонких ниток колагена першого типу, ну і відповідно ремоделювання серця. Якщо номер два, то тут йде вже про ремоделювання серця, мається на увазі концентричного типу, це паралельне додавання до міофібрил, і ексцентричного типу, поступове додавання. Тобто паралельне – це концентричний тип, ексцентричний – це поступове додавання міофібрил. Ну і зміни при цьому та форми – це дилатація самих порожнин, сферизація порожнин, стоншення сінок порожнин і недостатність клапанів. Це регургітація крові, закидування назад, так, наростання ступені серцевої недостатності. Щодо механізмів компенсації при цьому, то тут важливий момент розуміння того, що, як ми говорили, є негайні, термінові, так, механізми компенсації. Це гетерометричний механізм компенсації за законом Франка Старлінга. Ну, знову ж таки, один із варіантів фідбеку на електронну пошту після цієї лекції, от можете закон Франка Старлінга просто спробувати схематично описати, і це вам знадобиться і в подальшому в клініці. Гомеометричний механізм і збільшення, це, ну, фактично призводить до збільшення частоти серцевих скорочень. Щодо віддалених або довготривалих, це призводить до гіпертрофії, ви бачите, міокарда. От, тобто це відбувається так званий час має пройти. Щодо гіпертрофії міокарда, то це вже патофізіологічний процес, що виникає при перенавантаженні серця або окремих відділів та спричиняє збільшення маси органу за рахунок збільшення об'єму кардіоміоцитів. Механізми гіпертрофії міокарда генетичні, вони ну, так звані при розтягненні кардіоміоцитів змінюється експресія 185 генів, от, з певної їх, як кажуть, локалізації. За впливом норадреналіну змінюється експресія 450 генів. От, ну і спевнює їх. Тобто генетичне дослідження також може додатково використовуватись. Ну, як схематично показано на гістологічних також препаратах, є норма і при гіпертрофії. Ось така характеристика саме міокардіальних волокон. Так? Стадії гіпертрофія міокарда за Мейерсоном – це стадія аварійна. Друга – це завершення гіпертрофії та відносно стійкої гіперфункції. І поступове виснаження і прогресуючого кардіосклерозу.